Це околиця Хмельницького біля автовокзалу номер 1. Саме тут у 1942 році нацисти розстріляли більше 8 000 проскурівських євреїв. Зараз на цьому місці меморіал. І саме сюди, 27 січня, приходять згадувати про страшну сторінку історії. Ми пам'ятаємо, і кожен бажаючий міг засвідчити свою пам'ять про дану трагедію, про те, що ніхто не забутий, нічого не забуто. Пам'ять жертв Голокосту вшанували хвилиною мовчання. Згадати про близьких прийшли нині їхні нащадки. Здесь, в этой могиле, похоронен родной брат моей бабушки, которого я, правда, очень плохо, но все-таки немножко помню. Он был в Хмельницком, в Проскурове, он был фармацевтом, очень уважаемый человек, Комаровер Абрам Самойлович. Здесь же с ним была похоронена его жена и младший сын Илья. Ему было всего-навсего 16 лет, этому мальчику. Если бы я могла, я бы, наверное, весь Хмельницкий объездила по этим могилам, потому что у меня в 6-7 местах Хмельницкой области вот такие вот есть могилы. Я прошу Бога и прошу всех вас не забывать никогда вот этих минут, не забывать о том, что было. Нині тут горять свічки і звучить поминальна молитва. Євреї Хмельниччини найбільше шкодують про те, що людство не вчиться на помилках, тому історія має здатність повторюватися. Тетяна Ворожцова, Сергій Захаров для інформаційного випуску.